Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про поштовий тероризм в Іспанії, про трибунал у Франції, про позицію Німеччини. Говоримо з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ 2014-2019 років. Пане Павле, вітаю вас. Вітаю вас. Хотів би розпочати з поштового тероризму в Іспанії. Так, там конверт вибухнув в українському посольстві в Мадриді. Згодом схожі конверти отримували інші посольства, а також урядовці Іспанії і не лише. Хто за цим стоїть і що це може бути взагалі? Ну, по-перше, очевидно, що це система. Це не один випадок і не два, і це не якийсь терорист, який там читає інтернет, щось робить і надсилає. Це системна історія. І по-друге, це системний виклик для наших союзників. Зараз це Іспанія, завтра це може бути будь-яка інша країна НАТО або інших наших союзників. Це залякування, воно завжди працює з психологією, з підсвідомістю, тому може бути достатньо ефективним. Чи це російські спецслужби безпосередньо, чи це якісь місцеві ліваки, які ними керуються і відповідно підтримуються. Я абсолютно впевнений, що іспанські спецслужби це все знайдуть. І знову таки, це системний виклик, і це потрібно придушити і викоренити на самих початках. Це дуже серйозна історія, багато хто її, я бачу, недооцінює. Навіть серед наших союзників. Я читав там деякі коментарі, в різних країнах. Всі кажуть, ну так, звичайно, ну зараз ми їх дістанемо. Це може бути серйозна історія, і до неї потрібно так само серйозно ставитись. Тобто це така річ, яка може мати так новий виклик в боротьбі з тероризмом, я правильно розумію? Так, я не виключаю, що це натяк на інші дії. Якщо зараз це якийсь конверт, який вибухає, але завтра це може бути щось інше. На вулицях того ж Мадриду. Післязавтра це може бути знову таки щось інше. І я майже впевнений, що це такий початок. Знову таки, ми на початках цієї історії. Я знаю, що іспанські спецслужби, я там вчора спілкувався з своїми друзями, вони це дуже-дуже серйозно сприймають і будуть працювати. Так що ми найближчим часом отримуємо перші результати. Ну, не знаємо, чи це буде така публічна історія, чи спочатку це буде комунікація між спецслужбами. Але я вважаю, що до цього потрібно поставитись максимально серйозно, причому не тільки в Іспанії. Пане Павло, а чи не консолідує це іспанську так еліту іспанських політиків, аби таки нам дали артилерію 155-го калібру, власне, про що Київ домовляється, про що хоче донести так Іспанії, але поки що ствердної відповіді на такі прохання ми не маємо. Іспанці дають зброю, але менше, ніж ми хотіли. Іспанці дуже добре розуміють російську загрозу ще через те, як російські спецслужби працювали навколо каталонської кризи. Вони прекрасно розуміють, що це означає, і серед багатьох іспанських політиків це розуміння є. Пояснювати це їм не потрібно. Показувати масштаб, так, показувати емоцію, але просто пояснювати не потрібно. Для мене дуже важливо, щоб ми саме в Іспанії, країна, яка там географічно достатньо далека від України, підтримували саме таку емоцію нашої підтримки. Це реально дуже-дуже важливо, ну і ми ж прекрасно розуміємо, що
в іспанському політикумі ще будуть дискусії щодо питань, які для нас критичні. Це і членство в НАТО, коли, і багато-багато різних питань. Тому для мене розслідування цієї історії, воно абсолютно критичне. Франція готує трибунал винних в агресії Росії проти України. Чи це можемо очікувати, що це буде новий Нюрнберзький процес? Я дуже великий фанат того, щоб затягнути до цієї історії значну частину світу. Щоб це не була умовна європейська чи західна історія, це має бути саме світовий трибунал. Те, що французи готові відігравати тут лідерську таку роль, і Макрон, до речі, казав про це на останній прес-конференції з Байденом, коли був в Вашингтоні. Тобто це реально політичний пріоритет. Це не просто якась бюрократична історія. Але знову таки, звісно, можемо зробити якийсь окремий суд міжнародний, ЄСівські рамки, Ради Європи. Я б все ж таки йшов через історію максимального залучення всіх країн. І казав би, бачите, ну люди, подивіться, якщо ви зараз це не підтримуєте, вас хтось завтра чи післязавтра дістане, і які у вас тоді юридичні можливості, що ви будете казати тим, хто має захищати вас, а ви не підтримали тут Україну. Це має бути саме світова історія. І те, що, до речі, Урсула фон дер Ляєн пару днів тому, коли говорила, також згадувала про цей суд. Ну і Штати там працюють, і багато цікавих і дуже класних юристів працює над тим, а як це має бути виглядати, які мають бути рішення, коли вони мають прийматися. Це все, насправді, абсолютно унікальна історія. Ми поки що не знаємо, як це буде працювати. Але головне, щоб це запрацювало. І я завжди всім кажу, що, пам'ятаєте, суди над тими, хто стріляв по німцях зі Східного Берліну, які намагалися перестрибнути через мур і в Західний. Хто в результаті був засуджений? Можливо, пам'ятаєте, колишній, останній прем'єр-міністр НДР і той солдат, що стріляв. І це дуже важливий був сигнал. Оскільки це означає, що винуватцями є і ті, хто віддавав накази, і ті, хто їх виконував. І це зараз те, що в Росії має зайти. Оскільки ніхто з цієї історії не вистрибне. І ніхто не скаже, ну от показувати пальцями, де я ж тут накази виконував, що то на війну стріляв, а насправді я там насправді не винний. Тому ця історія, вона дуже-дуже важливо. Ми просто знаємо, що російські еліти почали над цим замислюватись. Навряд чи російське населення, але еліти мають на це подивитися і зрозуміти, що Захід в тому є дуже серйозним. Я правильно розумію, чим глобальнішого контексту набуде цей суд, тим більше шансів, що на лаву підсудних потрапить і Путін, і Пригожин, і Шойгу, і вся ця кремлівська кліка. Ну, безумовно, чим більше масштаб, тим більше наші шанси. Зрозуміло. І всім прекрасно зрозуміло, що хтось може там думати, його це не зачепить, але Мілошевич теж думав, і хтось ще інший думав. Але тим не менше, життя воно таке бентежне для всіх, а для злочинців воно має закінчитися тим, що вони платять по своїх рахунках. І чим ширший масштаб, тим кращі шанси. Бундестаг визнав Голодомор геноцидом українського народу. Чи це свідчить, що так, Німеччина вже практично повністю відвернулася від Росії і прийняла правильну і справжню сторону світла? Так, це свідчить про новий консенсус і в німецькому політикумі, і серед людей. Це дуже відчутно, коли розмовляєш, і цей консенсус десь почав формуватися, ну, за моєю оцінкою, десь з кінця червня, з липня.
І зараз ми можемо сказати, що є перший знак оклику, якщо хочете. Угу. І такий дуже, дуже класний. І це ж, звичайно, не тільки про Голодомор. Німці сказали, і Бундестаг сказав дуже просту річ. Ми розуміємо не тільки злочинність цієї війни, ми розуміємо, що у цій війні є історична країна. Що це війна не тільки про Путіна, що це війна про те, що Росія як країна в сьогоднішньому і вчорашньому вигляді завжди намагалася знищити Україну як націю і українців як людей. І це розуміння буде і далі заходити. І я вважаю, що це був дуже поганий день для російського режиму. Там прозвучало ще багато речей в той день, але думаю, що це реально знак оклику і такий, який всі помітили. Причому помітили і в Німеччині, і в Європі, ну і 100% помітили в Москві. Пригадую, після того, як деокупували Херсон, багато хто говорив про те, що зараз Америка, зокрема, буде схиляти Україну до мирних переговорів. Чи остання цитата Байдена, що поки Путін не забере звідси війська, то нема говорити взагалі про що? Чи це свідчить, що, власне, ніхто Україну не буде змушувати ні до яких переговорів? Ну, змушувати, звісно, не буде. Я абсолютно впевнений, що це не просто ну, наші друзі не будуть на нас тиснути, оскільки ми на це не погодимось. Це і їм не потрібно. Вони, звичайно, не мають консенсусу, щоб перезавантажити той режим силовим шляхом. Такого консенсусу немає, оскільки вони бояться ризиків, пов'язаних з контролем за зброєю, ядерною зброєю там, і так далі, і так далі. Але абсолютно їм зрозуміло, що Росія не має виграти в будь-якому сенсі. Про це всі кажуть. І що вони також кажуть, що ми будемо з України і не дамо їм виграти. Оскільки цей виграш, він змінить 21 століття. І те, що Путін, він постійно прораховується, от ми тільки що говорили про визнання Бундестагом Голодомору як геноциду, це ще одне фантастичне прорахування Путіна, фантастичне, звичайно, в поганому сенсі. Оскільки тепер в головах європейців поступово укладається ця логіка, що це не просто один Путін, це не просто режим, але це імперська ментальність, імперська свідомість, яка продовжує пушити Росію і російський режим. Але це означає, що загроза не тільки для України, загроза для всіх. І цієї загрози нікому не уникнути. І саме тому нова зброя, саме тому допомога Україні, саме тому нова солідарність, саме тому знову виник колективний захід. І в цьому сенсі Путін однозначно порахувався. Він недооцінює емоцію, він недооцінює прагнення людей до того, щоб жити і так, як вони хочуть. Він вважає, що люди мають бути такі, як в Росії. Пане Павле, дуже дякую вам за розмову. Та, дякую вам, все буде Україна. До побачення. Про поштовий тероризм в Іспанії, а також позицію Заходу щодо України говорили з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України 2014-2019 років. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.